Вони знову готові сісти за парти та слухати лекції. Всі кандидати на посаду помічника ветеранів за умовами конкурсу повинні мати диплом бакалавра. Від сьогодні шлях перших у новій професії розпочали 26 жителів Миколаївщини. Вони будуть вивчати базу, тобто знання із нормативної бази, знання соціального захисту ветеранів, знання по реабілітації медицини, стосовно психологічні аспекти, стосовно спілкування із ветеранами, із членами їх родин і документообіг. Помічники ветерана допомагатимуть демобілізованим в усьому – від оформлення посвідчення учасника бойових дій до профорієнтаційних консультацій. Тому на курсі викладають фахівці у різних галузях. У вирішенні більшості проблемних питань кандидати вже мають досвід. Тетяна – учасник бойових дій і мати полоненого бійця. Ми зіткнулися. Ми зіштовхнулися із сім'єю. Це документальні підтвердження, оповіщення, військкомати. І взагалі, ти знаєш напрямок, це дуже складно. А коли людина прийшла звідти і взагалі нічого не знає, це практично неможливо побороти цю машину. За даними Міністерства у справах ветеранів, після війни кількість тих, хто потребуватиме спеціальної допомоги, перевищить 4 мільйони. Пані Віра, як вдова українського захисника, переконана, що передусім такі люди чекатимуть емоційної підтримки. Помічник ветерана, перш за все, має бути чуйною людиною і розуміти, що від його дій дуже багато чого залежить. Залежить і адаптація повернувшихся, і підтримка родини, і багато чого іншого. Проєкт «Помічник ветеранів» заснований на принципі «рівний рівному». За умовами конкурсу кандидати повинні або мати в родині ветеранів, або самі повернутися з фронту. А лише людина, яка пройшла і має ту біль у себе внутрі, вона зможе надати і зрозуміти людину, яка до неї приходить, надати максимальну допомогу в тих або інших питаннях. Рівний рівному – це дуже, дуже крута ідея, коли ти приходиш до людини, і людина тебе розуміє. Це найголовніше. Попереду кандидатів на посаду помічника ветерана 3 тижні навчань, потім тестування і відбір найкращих. А вже у вересні перші помічники ветеранів безпосередньо виконуватимуть свої обов'язки. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».